І ми з нетерпінням очікуємо цього ефіру, отже, готові спілкуватися у прямому ефірі, власне, обговорювати найважливіші питання, рішення, які Верховна Рада може ухвалити вже найближчим часом. Моїми гостями є Вадим Івченко, народний депутат із фракції «Батьківщина», Олександр Кодола, народний депутат, який представляє позицію фракції «Народного фронту». Панове, ну, власне, розпочнемо із вчорашнього засідання тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів корупції в «Укроборонпромі». Багато ми почули інформації, багато почули звинувачень, знову розсварилися між собою правоохоронні органи. Ну, так чи інакше, ви задоволені вчорашнім засіданням? Особисто для себе відкрили нову інформацію? Ви знаєте, це ще раз засідання цієї комісії ще раз підтвердило те, що не може корупцію президента Порошенка розслідувати людина або фактично очолювати комісію людина, яка є в команді президента Порошенка. Людина, яка сьогодні винна російським банкам більше 300 мільярдів гривень. Людина, яка фактично у російського бізнесу сидить на гачку. Я не побачив жодного разу, щоб виступали і називали прізвище Порошенка. Бо люди, які призначаються Порошенка, в тому числі і в правоохоронних органів, в Генеральній прокуратурі, в СБУ, в Раді національної безпеки і оборони, люди, фактично, які займалися з найближчого оточення президента мародерством, люди, які завищували плату за обладнання, яке поставляли українську армію, про них не говорили. Говорили тільки про те, хто з якого правоохоронного органу більше або менше зробив для розслідування справи. Фактично, на цьому засіданні вони з'ясовували між собою, хто більше працював, хто менше. Ви знаєте, мені здається, що потрібно говорити про наступне. Що президент, призначивши цих людей і фактично зробивши так, що правоохоронні органи, голосувавши за кума президента Луценка і фактично зробивши його адвокатом президента правоохоронних органів і Служба безпеки України, створили таку піраміду, де вони закривають справи проти корупціонерів, де вони не розслідують справи проти корупціонерів і де вони безпосередньо відповідальні за те, що два роки не розслідуються такі резонансні. Ну, а з приводу призначень Гладковського звільнили і вже призначив президент нового секретаря РНБО. Це мало звільнити. РНБО. Ми за день, я закінчу, ми за день призначили генерального прокурора, за день надрукували в «Голосі України» закон про призначення генерального прокурора, яким ми змінили закон і його призначили. Потрібно було що зробити? Вже дати підозру, вже подати до суду і вже зробити запобіжний захід. Розумію. Тоді б народ вірив, вашого що президент готовий, часу, працювати пане проти тепер вам корупції. Слово. Дякую. Ну, звільнення – це нормальна європейська практика і реакція, але сьогодні дійсно суспільство, все наше українське суспільство, вимагає негайного і об'єктивного розслідування. Якщо ці факти будуть підтверджені, то всі фігуранти мають стати підозрюваними в кримінальному провадженні, а не просто бути учасниками в різних політичних дискусіях. Якщо це не буде підтверджено, то так само суспільство має бути проінформовано. Але я вважаю, що ситуація із «Укроборонпромом» – це сьогодні просто подвійне зло. П'ятий рік точиться війна, п'ятий рік кожен з нас з вами, кожен українець сплачує військовий податок. І у нас всіх постає питання, куди йдуть ці кошти, да? Куди пане вони Сергій, витрачаються. Це подвійне зло придумане було Януковичем, так що з ним робити сьогодні? І саме головне, це те, що от такі ситуації, вони аж ніяк не підвищують наш бойовий дух і тих хлопців, які сьогодні воюють на Сході, розумієте? Тому будь-які зловживання на темі української обороноздатності, вони ніяк не сприяють зміцненню нашого бойового духу і загалом бойового духу української армії. Тому, звичайно, тут ми чекаємо конкретних результатів. Прозорі мають бути схеми формування оборонного бюджету, наскільки я розумію, і Верховна Рада, звучать такі пропозиції, має контролювати це питання, навіть створивши відповідний спеціальний орган у Верховній Раді. Яке ваше бачення? Ви знаєте, по-перше, нам потрібно було за 5 років проголосувати закон про тимчасові слідчі комісії, дати повноваження такому органу. По-друге, знаєте, ну все ж таки мають бути відповідні баланси. Якщо є влада, то Рахункова палата має бути представник опозиції, має очолювати Рахункову палату, щоб слідкувати за тим. Якщо, наприклад, є влада, то Генеральний прокурор як мінімум має бути або від опозиції, або як максимум, щоб ця людина була незалежна не від кого, задля того, щоб вона контролювала владу. Ну не може бути так, що Генеральна прокуратура, яка має розслідувати всі резонансні справи, залежна від тих людей, які його призначають або які за нього голосують. Тому це нонсенс.
в тому числі тимчасова слідча комісія. Ну не може людина, яка висить на гачку у правоохоронних органів, у російського ФСБ, який не виїзний з України, який має колосальні фактично сплатити кошти російському бізнесу Альфа-банку, очолювати цю комісію. Це аморально. Для цього ми запропонували створити окрему комісію, яку точно очолить представник опозиції і не буде саботувати безпосередньо розгляд цього питання. Бо вчора повернули крен, скажімо, цієї розмови на з'ясування між правоохоронними органами. А я б сказав навпаки. Яке призначення було цих людей? Хто підписував призначення СБУ? Хто підписував призначення Генеральної прокуратури? Що відбулося з тими людьми? Я би запропонував би від цієї комісії, або комісія б запропонувала вийти безпосередньо у відпустку Генеральному прокурору, Голові Служби безпеки під час такого резонансних справ. Ми би запропонували, як тимчасова слідча комісія, ми би запропонували відсторонити людей, які задіяні в цій переписці, як мінімум, не тільки Гладковського. І потім надати всі документи задля того, щоб ми об'єктивно подивилися. А там було так, ми більше, ми менше, у нас це було, у нас це майже на виході і так далі. Але це було перше засідання ТСК. Це не було засідання ТСК. Це не було. Це було за участю двох ще профільних комітетів, представників правоохоронних органів. І наскільки я розумію, сьогодні має відбутися ще одне засідання. Це зібралося як півпарламенту задати питання правоохоронним органам. Потрібно зовсім по-іншому. Ну, принаймні, дуже добре, що таке відбулося. В будь-якому випадку, потрібно зовсім по-іншому робити ведення цього. Дійсно, і ми вимагали про те, щоб і генеральний прокурор, і там очільники наших антикорупційних органів, вони просто проінформували суспільство. Тому, звичайно, цього недостатньо, але те, що вчора пройшла така зустріч, і вона розстала певні крапки над і. Звичайно, ми хочемо, щоб якомога скоріше були конкретні результати. Стосовно самого «Укроборонпрому», знову вам ставлю це питання, що із ним робити. От, власне, прозоре формування військового бюджету, яким чином має це все відбуватися, поясніть. Ну, дивіться, по «Укроборонпрому» у мене також є багато запитань. От я, ви знаєте, мажоритарщик Чернігівщини, у мене в Ніжині є одне підприємство, Ніжинський державний завод інженерного озброєння, який є в системі «Укроборонпрому». Але воно майже не працює вже сьогодні, воно банкрут, саме тому, що немає ефективного менеджменту, і «Укроборонпром» не спроможна ефективно керувати тими державними підприємствами, які є в його структурі. А в «Укроборонпромі» понад 100 державних підприємств оборонного призначення. А може на сьогодні стояти власне питання про ліквідацію «Укроборонпрому»? Я думаю, однозначно треба реформувати цей орган, і в якому вже статусі він буде. Чи просто підпорядкувати Міністерство оборони всі державні підприємства і позбутися такого поняття, як «Укроборонпром», такої прокладки певної, і державної монополії. Або інша форма, але однозначно, що треба реформу цю розпочинати. Пане Вадиме? Я б обережно ставився до слова «реформа». Все ж таки потрібно мати фінальне бачення, що ми хочемо зробити. Стандарти, якість, європейські стандарти, натівські і так далі. Як до цього підійти? Як сформувати систему закупівлі так, щоб вона була прозорою, щоб вона була без відкатів, щоб вона безпосередньо була ефективною? Наскільки я розумію, це має зробити Верховна Рада, ухваливши відповідні зміни до законодавства? Ні, це не Верховна Рада. Ці зміни відбуваються ці зміни відбуваються, скажімо, в урядових кабінетах, ці зміни пропонуються в урядових. Депутати тільки можуть формувати порядок денний там цієї структури, фактично, як вона має працювати, як можуть продаватися озброєння, або як вони можуть виходити на тендери прозоро, чи можуть не тобто виходити. Тобто певний контроль за Верховною Радою, так? Вони певні рамки роблять, так. Але що це означає? Це означає, я завжди за системність. Що ми хочемо побачити, що ми маємо, який має бути перший крок, другий, третій, на уровні Кабміна, на уровні Верховної Ради. Тоді ми бачимо фінальну точку, до якої ми маємо дійти. І тоді депутати можуть сказати, ми вам повірили, ви сказали фінал 3 роки, але дещо ви там зупинилися майже на півкроку, ви нічого не зробили, тоді ми можемо і пред'являти свої претензії щодо реформування цього сектору. Треба розуміти, має бути система. Я завжди за систему. Де ми є і що ми маємо собі зробити безпосередньо під час Я можу підтримати свого колегу Вадима в тому плані, що, звичайно, це не Верховна Рада має робити, бо у кожного з нас будуть свої якісь думки і пропозиції. У нас є Міністерство оборони, у нас є інші структури, які конкретно відповідають за нас безпеки оборони. Тому ми чекаємо в першу чергу від них
конкретне бачення, як можна реформувати цю структуру і що ми отримаємо на виході. Про фінал, що ми отримуємо на виході, хочеться запитати у вас із приводу мовного законопроекту. Багато спекуляцій навколо декількох статей створення нових контролюючих органів за мовними питаннями. І, власне, питання мови нацменшин. Багато цими питаннями сьогодні спекулюють представники опозиційного блоку. Власне, і штучно затягують процес із правками, із розглядом цих правок у сесійній залі. Ну і загалом, так чи інакше, які ми маємо отримати документи, які перспективи ухвалення відповідного закону. Дуже коротко, отже, мало часу, хочу почути вашу позицію. Ну, опозиційний блок, зрозуміло, затягує, щоб це питання загалом не пройшло і не було проголосовано. Їх позиція зрозуміла абсолютно, але дійсно дуже багато міфів і дуже багато неправди що стосується цього законопроекту. Я є один із співавторів цієї законодавчої ініціативи. Хочу сказати, що ні мовних інспекторів, ні мовної поліції цього всього не буде. Мета цього законопроекту одна – це щоб від сходу до заходу, від півдня до півночі кожен українець пишався своєю державною мовою, вільно розмовляв і просто насолоджувався тим, що він є українцем і у нього є державна українська мова. Пане Вадиме? Я тут мушу погодитись з колегою, але скажу, що цей закон потрібно голосувати ще півроку тому або рік тому. І проблема в тому, що сьогодні ми виходимо на фінал, скажімо, фінал голосування цього закону виходить фактично на закінчення президентської передвиборчої кампанії. Досить багато політичних спекуляцій. І за цього і відбувається затягування закону, різні тлумачення і так далі. Мені здається, це потрібно було зробити раніше, а зараз питання це, скажімо, залежить від політичної складової або, скажімо, переходить дякую політичну риторику певних політичних сил. Дякую за розмову, оскільки розпочинається пленарне засідання четверга, залишайтеся з нами. Далі на розгляді питання мови.